Нині мер міста, а колись учень Миколи Гармаша Костянтин Павлов каже, сьогодні не міг не привітати свого наставника з ювілеєм. Я на комбінаті почав працювати ще в 90-му році, в контактній сіті. Завжди добрим словом вспоминаю. Дай Бог вам здоров'я. Здоров'я, здоров'я і ще на багато років. Дякую. От всієї душі благодарен. Хочу поздравити і от Юрія Григорьовича Вілкула, і от Олександра Юрійовича Вілкула. От всього міста, від всіх нас. Вам ще довгих років життя. Микола Гармаш прийшов на виробництво першого у Кривбасі гірничо-збагачувального комбінату у 1957 році і працював на Південному ГЗК до 2010-го, останні роки головним інженером підприємства. Виховав багато учнів, серед яких і керівники підприємств Кривбасу. Нинішній гендиректор Південного ГЗК Костянтин Федін серед тих, кому мудрим словом і порадою допомагав Микола Гармаш. Настоящому другу і патріоту нашого комбінату в субботу исполнилось 80 лет. Мы специально собрали тех людей, с которыми Николай Владимирович работал. Себя считаю вашим учеником. Поэтому сегодня Южный горно-обогатительный комбинат высоко держит знамя, поднятое еще вами. Сам ювеляр каже, постійно цікавиться гірничими справами и вболіває за долю рідного комбінату. Я очень доволен. Я был на предприятии летом. Смотрел фабрики, смотрел шламовый цех. Так що все отлично. І тільки в надежних руках. На таких, як Микола Гармаш, тримається вітчизняна гірнича галузь. Не тільки знання своєї справи, а й людяність. Такі риси ювеляра згадують сьогодні колеги. Наверное, професіонал – це вторую очередь. В першу очередь – це чоловік з великої букви, який воспитав дуже велику пліяду спеціалістів. Одним із основних черт характеру і як спеціаліста, як чоловіка, то, що Николай Ларіонович любив працювати з молодежою. Він бачив перспективу, він допомагав завжди. Династію Гармашів на підприємстві нині продовжує онук ювеляра. Я вибрав свій путь, продовжив сімейні традиції. Вот. Стараюсь не підводити, вот. І тільки розвивати начате їм діло. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.